Вітаю вас, шановні телеглядачі. Ви дивитесь телеканал Март. В студії Наталія Якобсон. Це програма «Діалог». І я вітаю нашу гостю. Це Ганна Личко, начальник управління освіти Миколаївської міської ради. Вітаю вас в нашому ефірі. Здравствуйте. Доброго дня. Отже, сьогодні ми з вами торкнемося, мабуть, найактуальнішої теми, яка стосується взагалі освіти в Україні. Це нова українська школа. І, звичайно, хотілося поговорити про неї в рамках Миколаївщини, Миколаєва. І перше, що ми торкнемося сьогодні, це питання коштів. Які кошти вже отримала наша освіта на те, щоб реалізувати нову українську школу в рамках Миколаєва? Дякую за питання. Питання дійсно надзвичайно актуальне, тому що 1 вересня вже ось зовсім скоро, практично через, можна сказати, 2 місяці. Але поряд з тим підготовка в нас вже розпочалася. Підготовка на рівні держави розпочалася дещо раніше, тому що державна субвенція була передбачена на нову українську школу. І перший транш на так зване робоче місце вчителя було Кабінетом міністрів України передбачено ще розпорядженням від 18 грудня 2017 року номер 929. Але поряд з тим ці кошти надійшли до міста Миколаєва лише в квітні, і кошти надійшли нам в обсязі 866 тисяч гривень. На що ці кошти спрямовуються? Відповідно до тих рекомендацій, що визначено Міністерством освіти і науки, ці кошти можуть бути спрямовані на придбання комп'ютера чи ноутбука для вчителя, придбання багатофункціонального пристрою, так званої фабрики друку, це принтер, сканер і, у свою чергу, ще і пристрій для ламінації, копіювання, і може бути ще ламінатор також. Крім того, це міг би бути також ще витратні матеріали для ламінування, для принтера і тому подібне. Ці кошти надійшли нам до міста на умовах співфінансування в обсязі 50%. Це те, що перше ми отримали від держави для нової української школи. В квітні місяці Кабінетом міністрів України було підписано ще одну постанову, номер 237, від 4 квітня, якою так само передбачалися кошти для початкових класів. Але перший клас – це в тому числі початкова школа, початкові класи, тому ці кошти можуть так само бути спрямовані для учнів перших класів. Область отримала значно більше. Відповідно, від області ми як трансферт отримали 7 мільйонів 177 тисяч гривень. Ось така ця сума була нами отримана. Ця сума нами отримана на засадах співфінансування з місцевого бюджету 30%. Там 50%, тут 30%. І у свою чергу ці кошти повинні бути спрямовані насамперед на придбання меблів, на придбання меблів для кабінетів, потім для придбання научно-дидактичних матеріалів і також для придбання комп'ютерного забезпечення. Відповідно, з місцевого бюджету було виділено і на робоче місце вчителя, і як співфінансування на оці 7 мільйонів 177 тисяч гривень у розмірі 3 мільйони 943 тисячі гривень. І ось оці всі кошти у нас спрямовуються якраз на те, щоб 1 вересня діти зайшли до класів, де будуть насамперед відповідні меблі, відповідне комп'ютерне забезпечення і, у свою чергу, навчально-дидактичні матеріали. Але поряд з тим хочу зазначити, що ця сума, що ми маємо на сьогоднішній день, вона не є достатньою, тому що за попередніми підрахунками мінімум той, що якби нам треба було взагалі для забезпечення і розпочати 1 вересня в класах з запропонованим Міністерством освіти новим освітнім простором приблизно не менше 26 мільйонів гривень. Отже, що ми можемо закупити в рамках цих коштів, що ми на сьогоднішній день маємо? Ми можемо закупити, відповідно до рекомендацій Міністерства освіти, на кожного учня це буде парта і стілець. Парта, ви знаєте, що відповідно знову ж таки до наказів Міністерства у нас початкові класи, перший клас – це одномісні парти.
Кожен учень буде мати свою одномісну парту, і ця парта, відповідно до вимог, повинна бути до 10 кілограмів, тобто повинна бути зручною для переставляння, для трансформації простору освітнього для дитини в межах навіть уроку, не тільки в перервах, а і під час уроку. Закупляться, отже, парти, стільці, потім, відповідно, будуть закуплені ноутбуки. Ноутбуки закуповуються один на клас з такого розрахунку. І, до речі, частину ноутбуків закуповує управління освіти, а частина ноутбуків нам буде закуплена департаментом освіти і буде передана потім нашим навчальним закладам. Отже, кожен перший клас буде мати, в кожному першому класі буде стояти ноутбук. І буде також в рамках цих коштів закуповуватися також іще один багатофункціональний пристрій з розрахунку на школу, де є один на школу, де є перші класи. Крім того, зможемо також закупити ще деяку частину навчально-дидактичного матеріалу. Ось те, що ми можемо на сьогоднішній день закупити. Хочу сказати, що управління освіти оголосило тендери на закупівлі. Ми вийшли на Прозоро і до кінця місяця сподіваємося, що все у нас буде гаразд по Прозоро і що ми до кінця цього місяця заключимо договори на постачання всіх цих необхідних речей для наших учнів першого класу. Окремо хотілося б торкнутися теми нового освітнього простору. Які кошти підуть саме на реалізацію цієї програми, що буде закуплено або вже закуплено? Насправді, новий освітній простір, він стосується взагалі організації самого середовища. Середовище, кабінета, можна навіть задіювати ще коридори для того, щоб учні першого класу були з новим освітнім середовищем. Насамперед, ми маємо на сьогоднішній день методичні рекомендації Міністерства освіти і науки від 23 березня 2018 року, номер 283 наказ щодо організації освітнього простору нової української школи. І відповідно до цього наказу ми в навчальних наших закладах повинні насамперед мати 8 осередків. Це такі осередки, як осередок навчально-пізнавальної діяльності, змінні тематичні осередки, в яких розміщуються дошки, стенди, фліпчарти тощо. Осередок для гри, відповідно, який повинен бути оснащений всіма можливими варіантами настільних ігор, ті, що є, тому що всіма це занадто багато сьогодні нам пропонується взагалі ринок, той, що у нас є інвентар для рухливих ігор, так само тут повинен бути. Потім повинен бути також осередок художньої творчості для дитини з поличками для зберігання приладдя, стенди для зміни і виставки дитячих робіт, куточок живої природи повинен також бути, осередок відпочинку, чинку з килимом для сидіння та гри, стільцями, кріслами, пуфами, подушками з м'яким покриттям. Дитяча класна бібліотечка повинна бути. І також осередок вчителя, оснащений відповідно столом, стільцем, комп'ютером, полицями, ящиками, шафами для зберігання дидактичного матеріалу тощо. І взагалі цим же ж саме наказом передбачено, чому ж повинен відповідати насамперед цей новий освітній простір. А вимоги найголовніші – це те, що повинна бути безпечність. Тобто, якщо ми замовляємо парти, то ці парти не повинні мати гострих кутів. Це відразу логічно і виписано зайвий раз для того, щоб уже інших кутків ми просто не мали. Матова поверхня стільниці повинна бути, стійкість насамперед конструкції меблів, щоб вона не хиталася, щоб не впала. Потім повинна бути наявність пристроїв для запобігання пошкодженню та забрудненню підлогу. Стільниця парти одномісної може бути у формі трапеції, у формі прямокутника, тобто не обмежується, як можна сказати, стандартом. Форма стільницю, да, стандарти. Вона може бути як похила антискаліозна, так і пряма. Саме головне, щоб це все було безпечно для дитини, і насамперед ще найголовніше, щоб було зроблено із сертифікованих матеріалів. Оце саме головне, щоб
були вироблені із якісних матеріалів. Крім того, все повинно бути, новий освітній простір повинен відповідати ергономічності. Тобто повинні насамперед, наприклад, якщо ми говоримо про парту, то повинні бути на парті якісь приладдя для, наприклад, для того, щоб покласти ручку, щоб вона не поїхала, якщо дитина десь відвернеться, то у свою чергу повинно бути все так. Потім виріб повинен відповідати насамперед санітарно-гігієнічним вимогам. Знову ж таки, форма та розміри, відповідно, ми маємо насамперед ту парту, за якій дитині одній було б зручно сидіти. Вона не повинна бути ні занадто великою, для того, щоб помістилися всі ці парти у класі, і ні занадто малою. Тому що дитина повинна і читати, і писати, і одночасно у неї на парті повинна бути і підручник, книжка, і у свою чергу і зошит. Якщо це урок, наприклад, образотворчого мистецтва, знову ж таки, альбом для того, альбом, фарби, щоб це було все зручно, компактно розташовано. І знову ж таки, міцність, все повинно бути міцним і надійним. Ось такі головні вимоги до нового освітнього простору. Міцним, надійним і при цьому ще й легким. Так. Ну, можна трошки вже відійти від теми, мабуть, нового освітнього простору і нової української школи. Перейдемо до таких нагальних питань, які в нас на порядку денному сьогодні стоять, особливо у вашому управлінні. Це питання 36-ї школи. Чи дійсно вона 1 вересня вже прийме учнів в своїх нових відремонтованих, відбудованих стінах? Так, ми дуже маємо таку надію, що 1 вересня до класів, відремонтованих після капітального ремонту, зайдуть всі учні, які проживають на території цієї школи. І у свою чергу хочу зазначити, на якому зараз етапі. На сьогоднішній день зошит номер 36, можна сказати, є дві черги побудови. Перша черга – це основна будівля. Принаймні, саме та будівля, якою постійно була колись школа номер 36. І друга черга – це прийнято рішення про добудови приміщень, де буде розташовуватись спортивний зал і їдальня. І на 1 вересня саме буде вводитися в експлуатацію саме перша черга, тобто основна будівля. На сьогоднішній день підрядна організація вже завершує виконання невеличких дрібниць всередині. І вже розпочалося облаштування подвір'я. На сьогоднішній день, сьогодні там перебувала, заїжджала, дивилася, вже ведеться укладка основної дороги, яка буде проходити по території школи. Плитка вже перед самою будівлею зроблена. Пізніше, ближче до серпня і саме протягом серпня буде проводитися ще і облаштування озеленення в межах того фінансового ресурсу, що у нас є. Завозитися чорнозем, насаджуватися певні дерева, певні інші види декоративних кущів для того, щоб школа мала не лише як будівля гарний зовнішній вигляд, але і територія так само повинна зустрічати 1 вересня дітей приємним естетичним виглядом. А яка місткість школи? Скільки дітей зможе туди записатися? Чи вже записалися? Можливо, формуються списки, якщо вже є впевненість в тому, що 1 вересня розпочнеться там навчальний процес? 1 вересня, для того, щоб розпочався там процес, нам насамперед треба отримати від ГАСКО сертифікат на введення в експлуатацію. Ми вже почали підготовку документів для того, щоб ГАСКО прийняло в експлуатацію саме цю першу чергу, основну будівлю. І по отриманню цього сертифіката, то у свою чергу ми можемо безпечно заходити до школи. Якщо ж буде говоритися про другу чергу, що вона ж ще будується, то до 1 вересня інша підрядна організація, яка виконує добудову,
то обіцяє до 1 вересня, що важка техніка буде повністю прибрана з території закладу освіти, а друга черга буде від першої черги огороджена насамперед відповідним забором для того, щоб гарантувати дитині безпечність перебування на території подвір'я основної школи. Щодо записування до школи, то батьки вже знають, вони чекають 1 серпня, коли можна буде підходити до директора школи і вже, можливо, ще не, як то кажуть, зовсім писати заяви, тому що писати заяви можна тоді, коли буде вже введено в експлуатацію, що є гарантія, що да, діти заходять до школи. Але у свою чергу будуть формуватися такі списки, і вони вже наполовину сформовані для того, щоб ми розуміли, скільки дітей у нас зайде до закладу освіти, до 36-ї школи. Щодо, яка ж все-таки місткість школи, то розрахована школа на 380 місць. Перша черга буде мати до введення другої черги в експлуатацію гімнастичну залу, буде мати також ще відповідний буфет. Тобто ми будемо мати в основній будівлі все необхідне. Ну, відповідно, звісно, класні кімнати так само дуже необхідні, але все необхідне в основній будівлі є. От спортивна зала, їдальня, вони зараз добудовуються, тому що їх раніше не було в старій школі, чи просто вони так само ремонтуються капітально? Якщо говорити про будівлю тієї старої школи, яка функціонувала до 2012 року, то там було приміщення для буфету, те, що і зараз є. Але зараз воно, знову ж таки, капітально відремонтоване, з відповідним буде обладнанням. І так само мало гімнастичну кімнату. Тоді ж, коли в свою чергу запуститься вже друга черга, то буде повноцінна їдальня із приготуванням їжі саме гарячого харчування і буде повноцінний спортивний зал. І я знаю, що вже завершується у 22 директорів навчальних закладів Миколаєва контракт. Тож, мають бути оголошені конкурси на посаду. Розкажіть, будь ласка, в цьому напрямку яка ведеться робота? Хотілося б спочатку зазначити, що Законом України про освіту, який прийнятий у вересні 2017 року, передбачено, що директори шкіл призначаються на конкурсній основі. Відповідно до цієї ж статті 26 закону про загальну середню освіту, ця стаття, до цієї статті було внесено зміни законом про освіту, тим, що я сказала, в прикінцевих положеннях, то передбачено також, що директори шкіл призначаються на конкурсній основі і що центральним органом виконавчої влади у сфері освіти, яким є Міністерство освіти і науки України, повинно бути розроблено типове положення про конкурс на посаду керівників закладів загальної середньої освіти. Міністерством освіти таке типове положення було розроблено в березні місяці і з Міністерства юстиції вийшло з реєстрації в квітні місяці. Тому, відповідно, уже є всі підстави для того, щоб, точніше, не підстави, а інших варіантів, окрім як проводити конкурсів, немає. Законом чітко передбачено, як діяти, лише виключно на конкурсній основі. Відповідно ж до типового положення про конкурс на посаду керівників, в якому зазначено, що органи місцевого самоврядування, органи виконавчої влади повинні розробити відповідні положення про конкурс на посади керівників, управлінням освіти розроблено проєкт положення про конкурс на посаду керівників шкіл. Цей проєкт розглянуто всіма постійними комісіями міської ради із 5 червня цього року. Цей проєкт рішення міської ради вже розміщений на сайті міської ради і на чергову сесію. Сподіваємося, що це питання буде наше винесено, воно буде затверджено, прийнято, схвалено. І у свою чергу тоді управління освіти, як уповноважений орган з проведення призначення керівників закладів загальної середньої освіти, буде організовувати проведення саме цих конкурсів. Сам механізм проведення конкурсу в проєкті чітко розписаний.
Тому будемо чекати рішення сесії і будемо вже відповідно організовуватись. І принаймні на 1 вересня, до 1 вересня, я думаю, що ми можемо не встигнути провести всі конкурси, тому що час так само визначений для оголошення. Але поряд з тим у нас будуть виконуючі обов'язки директорів, а потім після проведення самих конкурсів будуть назначені директори шкіл. Ну, власне, на цьому вичерпується перелік питань, які були в мене до вас сьогодні. Я вам дякую за змістовну, як завжди, цікаву бесіду. Хочу також запросити вас на наступний раз з новими питаннями. Можливо, вже 1 вересня, близько до цієї дати, ми з вами обов'язково зустрінемося в ефірі. Дякую вам за ефір. А нашим телеглядачам хочу нагадати, що в нас в гостях була Ганна Личко, начальник управління освіти Миколаївської міської ради. Дякую вам за увагу. Лишайтеся з нами.